вчилася в нашій школі в селі Криве. Закінчила в цьому році 9 клас. Вона їхала з навчання, навчалася в Тернополі. Стояла ззаді автобуса на сходах і випала. Їхали люди з села, їхали. Я сідала на автобусі, мала квиток, автобус був заповнений і були стоячі місця. Автобус їхав швидко, попав, не знаю, чи в ямку попав, чи з'їхав трошки з обочини, автобусом завиляло, і відкрилися двері, дівчинка вилетіла. Вибігла дівчинка, напевно, медиком, чи вчилася, чи є медиком, і шофер зразу побіг, ну і люди вийшли помалу. Я їжджу ним рідко, не знаю, як він там переповнений, але це п'ятниця, студентів багато. Тобто вільних місць не було? Не було. Автобус був на 14:20, Кам'янець-Подільський, їхав в мене, було 13 місце. Сталося то між Колодіївком і Скалатом. Попали на яму, і то я чую, що кричать шофер зупиніться, бо вилетіла дівчина. Але от бачу в інтернеті, що пишуть, що немає, ну, були вільні місця, і її пропонували сісти. Ну, не знаю, які люди то пишуть, може вони не їздять нашими автобусами на Кам'янець-Подільський, щоб було вільне місце. В п'ятницю, коли їдуть всі студенти, як на мене, то з теорії фантастики. Ну, не було. Люди стояли від самого кінця до шофера. Ну, скора приїхала, скоро. Люди панікували, дзвонили на скору, надавали зразу медичну допомогу. Зупинився якийсь, ніби був лікар, що зразу слухав її, чи вона дихає, пульс. Шофер, ну, шофер теж там був на місці. Знаю, допомагали, як тут. Знаю, вона молодша дівчина, знаю з вигляду так от, але, ну, особисто так не контактували, ну, але знаю. Гарна дівчина, вчилася в кооперативному в Тернополі, ніби на туризмі. Прибуття 15:12, то ви рахуєте там від початку, до 10 хвилин вони там були.